Міжнародний день волонтерів відзначають 5 грудня. Цей день присвячений вшануванню роботи всіх волонтерів та їхнього безкорисного внеску для суспільства. Особливим це свято стало для України, адже в час війни волонтери стали справжніми янголами, що роблять неймовірні речі, знаходять необхідну техніку, доставляють її крізь кулі та вогонь. Вони діють, незважаючи на страх, невизначеність та втому у цей день. Це шана та вдячність тим, хто працює, не шкодуючи та не шукаючи власне винагород або визнання. Дякуємо всім нашим волонтерам, які допомагають нашим військовим, які допомагають і тут безпосередньо для вимушених переселенців. Також великий волонтерський рух і у цьому напрямку. Отож, далі, Юрій Смаль, волонтер благодійного фонду Волонтери Поділля. Доброго дня, пане Юрію, слава Україні! Героям слава, доброго дня, шановні глядачі. Ну, Принагідно хочу вас кожного причетного привітати сьогоднішнім днем, оскільки враховуючи той рівень волонтерства, який відбувається в Україні, зокрема в Хмельницькому, в Хмельницькій області. Я вважаю, що до цього руху присутній кожен громадянин України, оскільки ми разом виборюємо нашу українську перемогу в будь-яких е вимірах, але в ті чи інші е можливості ми всі зараз йдемо і допомагаємо нашим збройним силам і Україні в цілому. Дійсно, спочатку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, так українці з неймовірною силою акумулювали власне всі свої ресурси і стали од на захисті власне прав, свобод і незалежності нашої держави. Хтось пішов на фронт, а хтось тут безпосередньо допомагає нашим хлопцям. Допомагають і тут безпосередньо у на Хмельницькій області. Знаємо про величезні черги до різних е, волонтерських організацій, до різних центрів для допомоги безпосередньо і вимушеним переселенцям, так люди взносили все абсолютно і весь світ дивувався нам. Наскільки ми з згру... грун... були згуртовані отою єдиною метою швидшою перемогою над ворогом? Безпосередньо до вас, пане Юрію, перші години війни, перша оця звістка про те, що розпочалася, чи пам'ятаєте про це і коли власне. Е, Стала безпосередньо волонтерська організація, благодійний фонд Волонтери Поділля на такому шляху безпосередньо до волонтерства, ширшого волонтерства, тому що ви працювали і до того. З 2014 року в нас наш фонд зареєстрований. Ну, перше, перше повномасштабної війни. Ну, я був якраз за два дні, за три дні до того. Я був у вашій телеканалі, і ми тут проводили дискусії в сусідній студії, були мої опоненти. Які казали, що війни не буде. Я себе відносив до тих людей, які реально дивився на речі, і виставив навіть тоді е на Фейсбуці е цікавий допис. Я розібрав свою мисливську зброю, це КМСУ-автомат розібрав, почистив і сказав: ну, в принципі, ми так маємо завжди бути готові. І там було багато там, дискусій під цим дописом, виникло все. Ми розуміли, що війна, війна невідворотня, велика війна, повномасштабна. Ми готувалися до гірших сценаріїв, оскільки ми розуміли російську потугу, яка вона, наскільки вона масштабна машина. Але от я так само, можливо, прорахувався в тому, що буде таке піднесення. Оскільки ми одразу перейшли наш благодійний фонд, він одразу перейшов на повномасштабні військові рейки. Тобто були залучені міжнародні наші партнери mm -hmm. і почали великим. Потоком і ти вперше, що треба було забезпечити, це вимушено переселених осіб тими необхідними речами. І вже потім ми почали реагувати на виклики, які спастували перед нами саме війна. Що потрібно? От тоді ми включилися на повну, а потрібно було будь-чого. Бо чим волонтерський рух відрізняється від, скажімо, державної машини, державного апарату і державних структур. Ми реагуємо дуже швидко, миттєво і без зайвої бюрократії. Тобто виникає питання. Тоді виникло перше питання: це забезпечення, хоча ми і до цього там давали а не в таких масштабах, забезпечити автомобільним транспортом. От це було вкрай необхідно. Так, ми почали забезпечувати. Тоді вкрай необхідно було забезпечити спорядженням. Це берці, одяг, шоломи, бронежилети і так далі. Тоді ще масово по міжнародним договорам не пішли mm -hmm. поставки за кордону, а це ми шукали самі і тягнули через кордони і, і так далі. Тобто я можу, а І особливо, що ми приділили приділи увагу тоді на перших. Це тактична медицина, так що було так само кровоспинні целокси, трубки, ці дихальні турнікети, якісні, а не те, що хтось там в підвалах робив. Ні, ми все якісно завозили те, що перевірено роками було на міжнародних ринках і в тих подіях військових, які відбувалися будь-де. Тобто отак от ми починали. Але що почалося? Ну, звичайно, вночі моє особисто, я вже ну я вже чув, відчував, що от воно має бути. І вночі, коли тоді ще й тривога була в дивину, і коли там сказали, що літак, <кхід> нам вже повідомили ну, по моїм каналам, що в Сатан, врагіні, в Ренні Сатана, наш літак був збитий, ракети полетіли, і все, ми з друзями. Тако почали списуватися. Він каже: Не вже. Я кажу, да, це вже все, це вже це вже невідворотня, і це на роки, оскільки ну... Ми розуміємо, з ким ми мали справу. Дійсно, ті речі, які ви сказали, що доставали, їх на початку війни зараз важко достати. А тоді це просто був настільки Катастроф. великий ажіотаж, адже з всіх областей власне запити в інтернет і так далі дуже був великий. Наскільки було важко, і з якими можливо організаціями співпрацювали, аби дійсно адресно для кожного ну, в нас, нашого в нас військового були друзі, достав... друзі. Друзі, от е е е Віктор Науменко, який з нами наш, він зараз тут і він. Е е очолює міжнародну організацію благодійну нас на теренах Хмельницької області. В нього, до прикладу, були знайомі в Великій Британії. Євромайдан тоді ще починався, mm -hmm. Лондон. так далі. От ми через них почали перші серйозні поставки, там, тих самих турнікетів, Бірци і таке інше. От, дуже багато від них пішло. Ну, Зараз перераховувати, ви розумієте, це вже скоро будемо мати, я думаю, що два mm -hmm. роки вже. Ну настільки було всіх позицій, і тоді, коли ми реагували, коли ще держава була не зможе забезпечити, що ну, просто це ну, продукти харчування в великих кількостях ми, ми отримували, і потім перерозподіляли і не бо ж не вистачало нічого спочатку. Вже mm -hmm. mm -hmm. потім пізніше, пізніше, і воно якби вже армія така, яка була на той момент, ну, вона була дуже мало забезпечена. І завдяки волонтерському руху в цілому України і закордонних волонтерських організацій. Ми це зуміли відбити перший, перший удар і перший напад найпотужніший. А потім вже дали нам можливість до переформатування і розбудови, і мобілізації, розбудови збройних сил, забезпечення збройних сил. Ну це всіх разом ми робили. Такі речі, як тепловізори, аналогічно дуже Та, ну, потребували не буду, і вони да, просто і... дуже також рідкісні, дороговартісні. Я власне також тільки ну, от, отримала, і ми буквально, там, я не скажу, що в перші години, але в перші дні, і в мене був такий набивач для подушок, я шила подушки, якісь були, покривала все, і це кожен українець власне, робив. Е, наскільки вам допомагали тоді звичайні? Можливо, навіть не члени вашого Та, благодійного фонду. Ну, звичайно, що, ну, що таке благодійний фонд? Ну, фактично, взято з юридичної точки зору. Засновники, директор, там і ну, штат дуже обмежений, ті, хто, а все решта є люди, які приходять ситуативно, які, які шукають в будь-який момент, де він може застосувати власні сили. От він не знає. Він приходить до нас. Тобто, ну звичайно, що дуже багато було. І напрямки всі Починаючи від розвантажування е, тих гуманітарних вантажів, які приходили, знаходили і пальне, і транспорт привозили. Ну дуже багато. Але якщо повернутися до сьогодення, із вашого дозволу Тетяна, то я хотів би сказати, чим ми зараз займаємося. Ну, в нас магістральних магістральних чотири напрямки. Це тих тих, ми приділяємо максимальне зусиль. Це перше, і найголовніше це збереження життя, це тактична медицина. У нас це. Дуже на серйозному рівні стоїть квадрокоптери, тобто uh -huh. засоби. Оце от сильно стоїть. Забезпечення автомобільним транспортом. Дуже нам допомагає зараз. British Ukraine організація, яка постійно нам поставляє ці автомобілі там які. І волонтерська пошта, яка кожен тиждень виїжджає з Лаветою без лавєти, привозимо, завозим, розвозимо, то, що ми назбирали. Все решта навколо цього, воно все в нас присутнє, і тепловізори. І засоби зв'язку, і засоби захисту, шоломи. Навіть і в цей момент, хоча держава мала б забезпечити повністю, коли треба там і берце можемо знайти там окремо засоби гігієни, будь-що, це на все присутнє. Але основні на чому ми зосереджені зараз, це звичайно, найбільш серйозний напрямок. Це виготовлення кто і закупівля. Бо ми ж так само до цього підійшли. Ми самі нам підказали ті люди, які займалися. Ви ж бачили? Ну це е, природне відбувалося е, на наших всіх очах. Е, весільні мавіки, потім на, на них почали. Вони були такі спостережні, потім mm -hmm. на, на них почали чіпляти е, подвеси вже які для скиду і так далі. І все, і воно це природним шляхом е, дуже швидко воно перейшли на IP, е, fpv дрони які зараз, думаю, більше менше, але ми зараз в основному все акумулюємося на фівдрони. Тобто це те, що безпосередньо і захищає, і вбиває ворогів. І, і зберігає життя наше. Да, звичайно, що зберігає. У да. цьому ми приділили дуже велику увагу, і ми порахували, що легше е, все ж таки пішли. Іншим шляхом купляти, ну, як би там не було, хтось на цьому заробляє на впівдронах. Вони заробляють, вони виготовляють, розуміємо, що вони вкладають е, свій час і е, хочуть жити, і є зазор. Ми виготовляємо самі. Тобто ми налагодили логістику, ми закупляємо комплектуючі. Uh -huh. Не буду казати, де, бо ми цю інформацію не розголошуємо, але в нас є декілька поточних ліній. Де з, з, з цих комплектуючих ми збираємо безпосередньо FPV-дрони. Почали закупати до них антени для того, щоб збільшити радіус дії і е, більший контакт з FPV-дроном, тобто безпосередньо до влучання, щоб вони не зникали, щоб ми контролювали їх. Навчаємося самі, допомагаємо навчати оператора FPV mm -hmm. бо, Ну, Це все відбувається. До речі, колись буде в нас. У світі дуже, дуже така професія буде дефіцити, будуть наших фахівців після перемоги залучати, і не дай Боже, десь якісь конфлікти але будуть. Бо дійсно українці вони дуже креативні і дуже швидко реагують на будь-які. От з б, б, ну, е... всі складності. Він ну якби і не дуже складно, але ж треба було дійти, Наші військові дійшли, які комплектуючі, які плати треба, які камери, які розріз. Що вона має показувати, як Останньо, от сьогодні дивився в ранішній ефір, не буде на одному з каналів. І виявляється, наші вже додумалися ставити на протиракетні ПЗРК комплекси переносні, ставити на нічники. Uh -huh. І вже не тільки в день можуть, а в ні, вночі можуть. І от в, проста річ, але вже вночі вона так само дієва, особливо після тих. Покидьки, які літають по ночам і не дають спати всій Україні, що вони вже можуть їх десь підсвітити і вночі збити з того самого ПЗРК. Ну, Пане Юрію, якщо говорити про дрони, чи можете назвати кількість, яку вже ви виготовили. Не можу, не можу, просто не хочу озвучувати в ефірі, скажу так: ми поставили перед собою тисячу дронів камікадзе, мета вона була, вона була десь 5 місяців вже. Ну, скажу, що ми в цей місті досягли, скажімо так. <ріст> і, і на цьому спинятися не збираємося. І от тут би я хотів, Тетяна, з вашого дозволу, звернутися до наших глядачів. Шановні друзі, ви бачите, багато зараз є благодійних організацій, благодійних фондів. Е, обирайте. Я розумію, що кожен хоче, може просто. Е, Ну от я скинув 100 гривень на якийсь який-небудь фонд, і на цьому свою місію закінь, завершив. Я би дуже вас просив, виважно ставитись до пошуку тих організацій, які займаються саме благодійністю і допомагають армії. Тобто вибирайте ті фонди, які вам відомі, і яких особисто людей ви знаєте, е, перевірених людей яким ви довіряєте і впевнені в їхній порядності. Бо, ну, на жаль, так влаштований світ, що будь-яка от, така от нестабільна ситуація, виникають, звичайно, люди, які недобросовісно, скажімо так, ставляться. Як приклад, можна надати, що та саме тактична медицина в нас е поставляла, постачали турнікети з Великої Британії. Але що нас здивувало, Такі самі турнікети почали якісь там люди продавати в інтернеті. Ми поцікавилися, вивіліваюся, вони так само з того самого джерела, де яке було в Великій Британії, вони налагодили з ними контактами, і ті англійці повірили, почали надсилати, і ті почали через інтернет продавати. То наші волонтери ініціювали розслідування, звернулися в відповідні органи. Ну і зараз по тим вже там десь доходить до судового розгляду. Питання по цих псевдоволонтерів до чого я закликаю. Тобто, ви дивіться самі не просто так, аби як віддати гроші, і все е, ви дивіться тим, хто реально зараз працює на українську перемогу. Зараз дійсно на жаль, бувають випадки, коли от в інтернеті, на соціальних мережах чуємо ж про те, що от скидали кошти, а власне не дійшли і не знаємо де, і не знаємо, і коли починають розслідування, то власне не можуть знайти кінців. Дійсно, будьте свідомими і не відправляйте кошти аби кому, тому що ну на жаль, можуть не дойти на ту мету, на яку ви відправляли. Тому потрібно користуватися лише перевіреними фондами. І дійсно, якщо відправляєте кошти якось адресно, то лише для тих людей, яких знаєте особисто. і Перед тим писати на номер мобільного, тому що інколи бувають випадки, що просто зламують сторінки, створюють фейкові так. сторінки аналогічно. Чи знаєте, ви що такі також випадки? Ну Так, звичайно, але ми Бог милого. Ми, ми поки що не піддавалися не хакерським атакам, нічого. Так що в нас все чисто. Ну я от дивіться, в нас от як цікаво, от є люди, які от відомий блогер там Андрій Попік, да от він у свій день народження, ті на самі півдрони. Він влаштував телемарафон у нас в студії, я думаю, що і ви так само переховали. І він зібрав на FPV мільйон гривень за один день. Тобто, ну вони довго там. Це було досить в нас прямо на офісі волонтерському. Вони там в, в організації безпосередньо в приміщенні. Але це було цікаво, креативно, молодь, настільки від цього просто. Вони там і дуріли там, і все. Але ж це треба було зайняти майже в добу вони там. І вели цей стрім, але він збирав, він на свій день народження збирав. І він, до речі, постійно от він донатить від свого Ютуб-каналу, ті, що перерахунки, він зрозумів, хоча він дуже виважений в цьому, Андрій. Але він от зрозумів дійсно цінність нашого фонду, цінність того, що чим ми займається, бо він безпосередньо приходить і він завжди бачить, як, як воно відбувається, де збирається. Куди відправляється, хто до нас приходить за цими виробами, скажімо так, mm -hmm. і, і таке інше. Тобто, ну такі от креативні заходи. Чи ви такі проводите безпосередньо? Чи були такі? Якщо так, можливо, згадаєте, розкажете про акції? Ну, Акції ми проводили в основному ярмарки. Ярмарки, на яких збирали? Ну скажімо так, коли погода завадила один раз, один раз ну, в осіння літнього нормально зібрали гроші. Але основна мета, ну, звичайно, що зібрати кошти Зібрати кошти. Основна мета показати так, через такий ярманок, через спілкування, що ми існуємо і щоб люди не забували. От, е, так. Тобто, е, такі, ну, та, в принципі, я не можу зараз сказати, перераховувати все, але воно постійно відбувається, бо наповнювати, повірте, що кошти йдуть шалені на те, щоб забезпечити. Тут е, дуже багато нам перераховують. і... В, Комунальні заклади, не буду, mm -hmm. да, от вони вирішили, вони бачать, от те, що я казав попередньо, що це дійсно благодійний фонд. От давайте ми от вони збираються, ми ходимо там, їх провідуємо, звітуємо про нашу роботу, е показуємо, що ми робимо, показуємо ту так само тактичну медицину, деякі ми передаємо е до того. Ну, поки ми тоді замовляли там, і шукали, по, е передаємо, там. Через благодійний фонд, при ним і багатофункціональні ліжка, ми там багатьом закладам допомогли спорядженням постільної білизни. Ну багато чого ми робимо. Але ну після цих нововведень ми будемо збиратися і радитися, як нам далі працювати. Щодо власне нововведень. Ну, в нововведенні я як е, людина, яка займається благодійним фондом вже з 2014 року, ну тоді не головою був, головою став пізніше, але був активним учасником, волонтером. Можу сказати, будь-яка формалізація за, вона завадить. Тобто багато людей може просто сказати, ну треба розуміти, що ми і так витрачаємо е, леву частину свого життя, а не роботи, а життя. Витрачаємо на те, що ми робимо всі. І зараз нам от, зайва звітність. На мою думку, от я попередньо там казав, що про такі випадки, да, ганебні, коли там наживаються на війні, я би сказав так: в нас є великий апарат правоохоронної системи, це СБУ, і прокуратура, і поліція. Ну шукайте, шукайте тих, хто зловживає. Якби порядним нам порядним людям, ну нам. Зайва формалізація, я кажу, ну брати зараз там якогось бухгалтера собі, щоб він шкарпетки, мило, зубну пасту чи ті самі комплектуючі, які до нас приходять, mm -hmm. їх там десятки позицій і тисячі найменувань. Ну, я не знаю, як це. Будемо дивитися, будемо радитись, як нам далі проводити свою діяльність. Але я просто би все, щоб до тих людей, тих органів, а зокрема Верховної Ради, щоб вони більш виважно підходили до... Таких питань, ну бо є таке прислів'я, що з водою можна виплеснути дитя. Тобто ну не захочуть багато, багато людей не захочуть займатися. Каже, ну я і так там, в принципі, кладу на це все, і свої власні кошти, і все, і зараз за це я маю звітувати. Ну, от власне, що про що говоримо? Так, це саме постанова Кабінета міністрів, деякі питання пропуску та обліку гуманітарної допомоги в умовах воєнного стану, якою запроваджується нова система вивезення і оформлення гуманітарної допомоги. Так, України. Я саме це маю на увазі. Да. Так що я би, я би по можливості, хоча б ті, я ж кажу, що законодавчі органи ну, підходити більш виважено. Бо е, волонтерство, волонтер, то я можу. Сказати з повною відповідальністю, якби не українські волонтери, ми б, мабуть, що в перші місяці війни не вистояли. Ми закрили ті прогалини, які не допрацювала влада. Ми закрили безпосередньо. Кожен, хто їхав, і, і ці буси і, і я їздив туди. Ці буси йшли безперервним караваном. Везли все по всі зі всієї України на лінію фронту. везли. Зі всієї України вони їхали просто волонтери, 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 волонтери. Ми закрили цю прогалину, яку, на жаль, влада недооцінила небезпеку і недооцінила, не відреагувала належним чином в перші дні. Ви також сказали, якщо повертатися до вашої діяльності про напрямки, які зараз підтримуєте, і один із волонтерська пошта. Якщо можна також детальніше, що це ну по волонтерська пошта. У нас є два буса великих спринтера. Які кожної п'ятниці виїжджають на лінію фронту, так як ми називаємо на нуль, і розвозять по лінії фронту ті передачі, які передають рідні, близькі, знайомі співробітники, ну і те, що ми по запитам підготували і безпосередньо військові частини. Тобто ми це все розвозимо, в тому числі ми беремо. Веземо туди, маємо причепи, веземо туди автомобілі, якщо щоб зменшити витрати пальне. А звідти, звичайно, що ми веземо ті машини, які розбиті були під час виконання бойових завдань, і веземо сюди їх. Тут їх відновлюють, реставрують і знову. Бо ну ми ж саме розуміємо, що автомобіль, як будь що зараз на фронті, це розходник, який дуже недовго живе. От знаєте, на початку війни також ну не, я не скажу, що це на початку, десь середина війни була і. А, ну, хоча не можна казати, що з середина, але будемо сподіватися, що все ж воно закінчиться і чим пошвидше, так і хлопці наші з передової знімали відео про те, що от те, що ми просили, а те, що нам прислали. і просто така величезна купа різного і продукти харчування, і різного устаткування, аналогічно, як хлопці сприймають безпосередньо, от, що говорять вони, ну от це ж. Ми всі бачимо зараз вік соціальних мереж, доступ до інформації. Ми бачимо, в яких умовах вони перебувають. І будь-яка частинка того домашнього тепла, яке передається, будь-то малюнок, який намалювала дитина, чи подарунок від власної дитини, які передали, там будь-яка іграшка, все. це тепло того вогнища якому ця людина зростала в мирний час, він там дорослішав, працював, приходив на Миколая приносив подарунки, зараз це все розірване. Ми мусимо розуміти, що це психологічно дуже важко. І будь-яка згадка про власну домінку, от там, про те, що його не забувають, це дуже важливо. Це настільки важливо для них, що ну і вони тоді, хоча, звичайно, що вони і так надзвичайно над великою мотивацією. Зараз виборюють нашу свободу там. Але це ще додатковий стимул, що от воно, от, от заради нього я тут знаходжуся. Щодо потреб наших військових зараз, зараз дійсно дуже складні погодні умови, і багато бачимо запитів на електро, такі акумулятори і безперебійного живлення, і таке і інше. По, по можливості намагаємося, але я вже сказав, що в основі напрямки це mm. ФПВ. От ми зараз. Все важливо. І обігрів важливий. Ми розуміємо, що теплаки зараз їх виявляють. От у нас буржуйки стоять. До речі, може комусь треба буде, то звертатись на волонтери Поділя, ми поділимося. Але м -м, буржуйки почали менше використовувати, оскільки тепловізори їх бачать, і тепловізійні камери на дронах вони бачать і спрямовують туди рту. Тобто треба переходити знову. Ну ми переходимо, звичайно. що... Але ми не можемо зараз розірватися на все. Основна задача наша це дрони, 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 дрони. Бо на них ну просто шалена черга стоїть і, і всі просять дайте дайте. І виходячи з тої інформації, яка є. Е, наскільки е, рашка там їх багато. Ну і наші хлопці кажуть, що вони на жаль вони в рази поставили там виробництво їх на промисловий потік, і вони в рази перевищують. А це безпосередньо. То що? Ну, те, що читала власне, остання з інформації, там орієнтовно 25 тисяч планують на місяць виготовляти да. з різних, там mm -hmm. навіть хлібозаводи переходять да. на ці сірейки. Да, і вони так. І в них з Китаєм їм простіше працювати, бо там комплектація все. Ми, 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 ми йдемо вже окружними шляхами такими, шукаємо комплектацію. А вони напряму везуть з, з Китаю. І ну, звичайно, що їм там простіше, а і сама по собі матеріальна база в них потужніша. Ну, ми поки що, хоча б ми тримаємо можливості на паритеті, не переважати, а на паритеті і це ще враховується, що просто наші оператори дронів, особливо в Піві, бо їм складно дуже керувати. Це, це не мав це зовсім інший рівень. Але наші хлопці більш вмілі оператори, через що ми можемо там на паритеті працювати, принаймні там поки що. Благодійні фонди безпосередньо, які діють у нас в Хмельницькій області, чи співпрацюєте з ними, чи були якісь спільні акції, спільні заходи? Ну, ви знаєте, кожен займається своїм. Якщо до прикладу хтось звертається до нас, закрити якесь питання, ну звичайно, ми можемо допомогти це без проблем. Ми з захистом так обмінювалися там деякими речами. Кожен має свою нішу, має своїх постачальників все. Ну, звичайно, що фінансами ні. Ну, такими речами, як там буржуйки чи таке інше. У нас там є на даний момент. Чи от сітки ми безпосередньо ми сітки не плетемо. Ну, якби нам це не на. А якщо нам треба хлопців просяти, ми звертаємося до якогось фонду, кажемо, слухайте, у вас є? Та, да, є, не питання. Під'їхали, взяли. Тобто суцільна, суцільна взаємовирочка, суцільне розуміння, де, деякі акції. Навіть до вас ми неодноразово приходили сюди. На ефір разом нам в цьому напрямку нам не діли, ділити тут немає чого. Ми спільно всі розповідаємо відповідальність. І от сьогоднішній день, вчора день там обласна рада проводила, сьогодні обласна адміністрація, там багато, сьогодні міська рада буде проводити. Збираються всі фонди, і влада по можливості там відзначає всіх найбільш активних учасників. Тут ніхто нікого не ділив, все нормально, всі працюємо. Все. Якщо комусь треба, то ми завжди намагаємося допомогти так само, як і нам допомагають. Пане Юрію, зараз є можливість, власне, також звернутися до глядачів. Ч... Зачасту ті, хто допомагають, самі потребують допомоги. В чому потрібна зараз допомога безпосередньо волонтерам Поділля, кошти, руки, що саме Ну, звичайно, що найкраще це е, потрібна кошти. Кошти ми, ми просто більше знаємо. Як ними розпорядитися з найбільшою користю для наших військових, ну а в кінцевому результаті для нас самих? Бо ми не можемо розділяти себе і військових. Mm -hmm. Військові це ми, а ми це військові, і не їм це потрібно, а це всій Україні, і кожному з нас потрібно, щоб в нього там все було е все належним чином і забезпечення, і в першу чергу ми маємо забезпечення і збереження їхнього життя. Ну, зараз осінньо-зимовий період. Вже зима почалася, морози. Дуже потребуємо віск, парафін, mm -hmm. от ці баночки. Все треба, щоб в нас по старостинським округам в нас налагоджена робота. Тобто люди є готові, які виготовляють, які вміють це робити, знають пропорції, знають це, але треба розходники. Mm -hmm. Треба віск. Звичайно, що треба, щоб якщо ви бачите, дуже багато звертаються плетіння сіток. Це не наші, але якщо ви бачите, звертаються ті заклади, чи там приміщення теплі, де зараз є, чи в нас зараз є така Ірина Ковалевська, яка ці сітки вже виготовляє 10 років від самого початку війни. От. Ідіть туди, і хоча б наріжте 20-30 смужок наріжте, і воно буде легше. Як ж кажу, це потрібно не військовим, це нам всім потрібно. І ми не мусимо залишатися осторонь і мусимо цінувати те, що ми можемо завтра на Миколая привітати своїх дітей чи онуків. Ми мусимо в кожної миті пам'ятати, якою ціною ця можливість нам надається. А це надзвичайно великі зусилля, здоров'я і життя наших хлопців. І ще куди, якщо кошти, куди нагадаєте? У ну, нас новини? є сторінка в інтернеті, вона є. Волонтери Поділля, там є всі реквізити, абсолютно, і закордонні рахунки, і валютні рахунки, і гривні рахунки. Там є QR-код. Є все є. Наш знаходиться наш благодійний фонд за адресою. Кам'янецька 63 дроп 1. Там є вказівники, якщо їхати по вулиці Кам'янецькій, там вказують в дворі приміщення на першому поверсі, велике темство. Ви можете, якщо цікавитись, побачити, ми покажемо вам і дрони, які більше, менше, шоста, сьома, восьма рама. Покажу вам так мед, покажу наших хлопців, які їздять, і ризикують життям, фактично, і волонтери, і дівчата там от Ярослава Гранат, ну така в нас вона бойова дівчинка, вона постійно туди їздить на фронт і має дуже багато і знайомих вже, хлопців, які просто її чекають. Тобто, ну от основне наш зосередок там є постійно чергує. Наш кремінь такий, що він господарник. Це Василь Дмитрович Шевчук, якому ви звернетеся. Ви. Якщо він там бурчить, ви не звертаєте увагу. Він такий, але він добрий по життю. все. приходьте туди, приносите і ми надамо йому раду і зможемо надіслати куди треба з найбільшою користю. Пане Юрію, ну дякуємо вам від усього нашого телеканалу, від усьої нашої групи. Дякуємо за те, що. Стоїте, продовжуєте стояти пліч у пліч з нашими військовими на сторожі спокою. Допомагаєте відвоювати кожен сантиметр української землі і дійсно дарувати оті такі миті. Спокою, миті, радості безпосередньо зараз і свята, і таке інше. Дякуємо вам вас, шановні телеглядачі. Хочемо закликати все ж не бути байдужими, продовжувати допомагати волонтерським організаціям, адже спільно маємо наближати перемогу. А це не буде можливим, якщо буде хтось байдужий до цього. Маємо спільними зусиллями також допомагати волонтерським організаціям області у всіх видах. Це і готування, це і безпосередньо, і кошти, це і власні сили безпосередні щодо. Маскувальних сіток, не залишайтеся осторонь, долучайтеся до всіх волонтерських організацій. Нехай той вихідний, який у вас є, ви проведете з користю сімейним підрядом, попрямуєте в якусь волонтерську організацію і чимось фізично допоможете. Це буде хорошою традицією і на користь нашій державі. Ну а у нас був Юрій Смаль, волонтер благодійного фонду Волонтери Поділля.